Шановні колеги, у нас сьогодні особливий гість, посол Сполучених Штатів Америки в Україні, пан Джефрі Паль. Візит пана посла має ознайомчий характер. As part of Europe, and indeed, as I was reminded yesterday, the geographical center of Europe. Це той регіон України, який дуже глибоко вбудований в Європу і відзеркалює усі європейські історичні нашарування. І, як мені вчора нагадали, саме на території Закарпаття знаходиться географічний центр Європи. Major focus of this visit, as the governor alluded to, is the important economic potential of this part of Ukraine. І головна мета цього візиту, як наголошував також пан губернатор в нашій розмові, це поглянути на економічний потенціал цього регіону. Later today I will be visiting Jabil Electronics, a successful American investor in Zakarpattsk Oblast, which is using this region as a platform to produce for the world. Пізніше сьогодні по обіді я відвідую підприємство Jabil Electronics, яке є прикладом успішної американської інвестиції в регіон, адже Jabil Electronics використовує Закарпаття як базу для свого бізнесу по всій Європі. This morning I started my day in Kachubo at Fisher Ski Company, again seeing the production of products using American and European technology to sell to a global market. А сьогоднішній ранок я розпочав з візиту на фабрику Fisher, яке виробляє лижне спортивне обладнання і теж використовує як європейські, так і американські технології для того, щоб постачати продукцію на глобальні ринки. But there is much greater potential. Але потенціал, який існує, він набагато більше. Leveraging the strategic geography of Закарпатська область. Адже можна скористатися дуже вигідним географічним становищем Закарпатської області. And the extraordinary natural resources. І чудовими природними ресурсами. That are so visible to anybody who travels through this part of Ukraine. Які просто очевидні для того, хто приїжджає в цей регіон. So I look forward to remaining engaged on these issues. І я сподіваюся залишатися в контакті з керівництвом області з цих питань. Building on the efforts which were led by Prime Minister Yatsenyuk and many cabinet members at the U.S.-Ukraine Investment Summit last week in Washington. Розвиваючи ті досягнення, які вдалося здійснити прем'єр-міністру Яценюку і багатьом українським представникам уряду, що відвідували минулого тижня інвестиційний форум у Вашингтоні. I also appreciated, as a second issue, the opportunity to have the governor brief me on recent developments with the so-called private sector. Я також дуже ціную те, що розповів мені пан голова держадміністрації про недавні події за участю так званого правого сектору. How to deal with these groups, of course, is a matter for the Ukrainian government and Ukrainian law enforcement in particular. Звичайно, те, як далі повестися з цими групами, це питання, яке повністю в руках українського уряду і українських правоохоронних органів. But since I know you will ask about it, let me just say, the United States strongly supports the position spelled out by President Poroshenko, Minister of Interior Avakov, and the Oblast Governor, that the use of force and weapons must be reserved exclusively to the Ukrainian government and Ukrainian government institutions, and that is a core principle of democratic governance. І я хочу в цьому відношенні зауважити, оскільки знаю, що вас це цікавить, що ми, Сполучені Штати, усіляко підтримуємо позицію, висловлену президентом Петром Порошенком, міністром внутрішніх справ Аваковим і губернатором області, що використання застосування сил, застосування зброї – це виключна прерогатива українського уряду і силових структур українського уряду, і це є загальноприйнята демократична норма. Finally, just to add on a personal note. І нарешті,
особистим, как би, наголосом. I arrived in Закарпатське on Sunday evening, flying first to Ivano-Frankivsk. Розповім, що я прибув тут, в Карпатський регіон, ще в неділю ввечері, прилетівши спочатку до Івано-Франківська. Driving through the mountains down to the Romanian border, then following the Tisa River up to Mukachevo. І потім ми проїхали через погірських дорогах до румунського кордону, і потім вздовж річки Тиси до Мукачево. Spectacular land. Надзвичайно вражаючий природний регіон і пейзаж, який вас. And I look forward to returning again to see what is certainly in my experience the most beautiful single region of Ukraine that I have yet discovered. І я обов'язково хотів би сюди приїхати знов, щоб відвідати цей, мабуть, найкрасивіший з усіх українських регіонів. Пан посол був на Говерді, ви поділіться своїми враженнями, бо після Ющенка щось туди всі обходили після тої дороги. Tell about this, because after Ющенка no famous politician was there. Yeah, I'll ask my team to share the video of the yesterday on top of the mountain. Ну, мабуть, з цього приводу я просто попрошу своїх співробітників викласти в інтернеті відео, яке ми зняли на вершині Говера. It was very cold and very windy. Там було вітряно і досить прохолодно. But spectacular view. Але колосальні краєвиди. And fantastic natural resources. І, звичайно, ще раз поділюся враженнями про колосальні природні ресурси. Пана посла цікавила соціально політична ситуація на Закарпатті, а також багато часу ми приділили ситуації на сході України, в Луганській області, звідки я приїхав. Я максимально відкрито і розказав ті проблеми, які я бачу як на Закарпатті, так і які бачу щодо вирішення конфлікту на Донбасі в Луганській області. Я сказав пану послу своє занепокоєння, що з 2005 року, на жаль, не реалізовувався на Закарпатті жодний інвестиційний проект і просто приостановився. Значить, що то не то, якщо щось ми сіємо в землю, воно не росте, значить, є якісь причини. Тому на питання, чим допомогти, я пану послу сказав, поможіть хоч одним інвесторам. Хай створить хоч одне робоче місце, 10, 100, скільки може. А я з своєї сторони гарантую, що на корупційну складову він не потратить навіть півцента. Дякую. Thank you.